Ви колись робили соматику на стулі? Давайте покажу. Сідаємо на стул, маківка вгору, руки за голову, робимо вдих, розкрились, видих, кругляємо спину і розслаблюємося. Зараз лягли животом на ноги, розслабились, відчули, як розслабляється голова і спокійно, рівно дихаємо. Відчуваємо, як розслабляється поперек, звільнюємося від напруги. З кожним видихом відпускаємо ще більше. Добре. Робимо вдих, піднімаємось. Робимо вдих, скручуємося уліво. Відчуваємо, як розкривається ліва сторона тіла. Спокійно, рівно дихаємо. Увага у хребет. Видих, відпустили. Робимо вдих, скручуємося праворуч. Відчуваємо хребет. Дихаємо повільно, маківкою тягнемося вгору. Видих, центр.